Американські захисники в Україні. Навіщо Пентагон надіслав нам хакерів? Чергова вакцина. ВООЗ схвалила 5-й препарат від коронавірусу. Пустельна Україна. Ще одна річка втрачає воду. У чому причина? Розкажемо у випуску. Головні події дня оглядаємо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Одного українського військовика поранено вранці на сході. Боєць у стані середньої тяжкості, повідомили у штабі. Поранення армієць зазнав під час ворожої атаки на Широкине, на Азовському узбережжі. Там противник вів вогонь зі стрілецької зброї. Минулої доби зафіксовано 4 обстріли. Зокрема, незаконні збройні формування гатили з важких мінометів поблизу Невельського. Наші оборонці стримували противника вогнем у відповідь. Четверо обвинувачених у справі про збиття Боїнга MH17 винні у смерті 298 людей. Про це заявили прокурори під час судового засідання у Нідерландах. Троє громадян Росії, один українець мали на меті збити український військовий літак, а не пасажирський. Але це не змінює суті звинувачень і доказів, заявив прокурор. У прокуратурі також підтвердили висновки міжнародної слідчої групи про те, що Боїнг було збито саме з російського «Бука» зенітно-ракетної бригади, дислокованої в Курську. Слідів іншої зброї на місці катастрофи слідство не виявило. Нагадаю, у Нідерландах триває чергове засідання суду у справі MH17. Напередодні почали представляти обвинувальний акт. Завершити планують до кінця тижня, а оголосити вирок вже наступного року. Антихакери з Америки. Сполучені Штати, не афішуючи цього, спорядили до України групу фахівців із кібербезпеки. Навіщо? Яке завдання? Одночасно власну групу відсилав і Пентагон інспектувати українську протиповітряну оборону. Дмитро Анопченко розказує з Вашингтона про американські команди підтримки, які останнім часом зачастили до Києва. Про приїзд цих людей немає анонсів. Їхню роботу не афішують, їхніх прізвищ немає у прес-релізах. Фахівці із кібербезпеки зі Сполучених Штатів у Києві майже інкогніто. Проте робота, яку вони виконують, надважлива, з'ясувала американська преса. Газета «Нью-Йорк Таймс» пише сьогодні. Сполучені Штати спільно із британцями направили в Україну групу комп'ютерників, які мають посилити захист енергетичних мереж, банківської системи, критичної інфраструктури в цілому. Вони мають і тестувати вітчизняні IT-мережі в пошуках вразливостей, і підготувати державу до нових хакерських атак. А ці атаки зараз більш ніж ймовірні, кажуть опитані виданням експерти із кібербезпеки. І вказують на Росію, говорячи про нову загрозу. Навіть не вторгнення, а кібератаки, які кладуть електромережі, банківську систему та інші важливі елементи української економіки і врядування. Адже ціна за військове вторгнення відома, масштабні санкції. А от винних у хакерських атаках знайти непросто. А довести їхній зв'язок із державою ще складніше, пише впливова газета. Американські чиновники зізнаються, в українських інтернет-комунікаціях, які забезпечують роботу енергетики, органів державної влади, надто багато дірок. І, зважаючи на масштаб проблеми, лунають навіть пропозиції додатково направити в Україну ще й представників кіберкомандування США. Але остаточного рішення щодо цього поки що немає, і на відміну від цивільних фахівців, які вже в Україні, ідея направити ще й військових, це поки що лише пропозиція. А от де американські військові вже задіяні, так це в аудиті української системи протиповітряної оборони. Київ просить Міноборони США в рамках безпекового пакету 22-го року надати нові засоби для захисту неба. І щоб оцінити нинішню ситуацію, із Вашингтона відрядили групу експертів, повідомили в Пентагоні. Ця команда щойно повернулась і поки що немає формального звіту, які висновки вони зробили і як це вплине на ті пакети безпекової допомоги, які ми надаємо Києву. Але це стане частиною широкої дискусії тут, у Міноборони, щодо того, яким саме чином ми далі допомагатимемо Україні в самозахисті. Але щодо кіберзагроз, то постачанням зброї проблему не вирішити. Тому кілька конгресменів пропонують вже зараз заздалегідь офіційно оголосити про американську кібервідповідь і таким чином запобігти атакам на Україну у віртуальному світі. Назвати ціну за напад, як Штати і ЄС це вже зробили у світі реальному. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Білорусь скоротить свою дипломатичну присутність у країнах ЄС. Таке заявив очільник МЗС країни Володимир Макей. За його словами, посольства закордонних установ закривати не планують, водночас зменшать кількість дипломатичного персоналу. Працівників направлять у інші місця, пріоритетно в країни СНД. Ну, а також підсилять посольства у стратегічно важливих для Мінська державах Китаї та в Індії. На такі кроки влада пішла через санкційний тиск Західної Європи, зазначив очільник білоруського МЗС. Далі в Україну. На Прикарпатті нині висадився дипломатичний десант. Сотні українських послів з усього світу з'їхалися в Гуту на спільну конференцію. Триватиме вона 2 дні в державній резиденції Синьогора. Хто покликав дипломатів на розмову і як тепер оцінюватимуть їхню роботу, наші кореспонденти розкажуть про це далі. Такої концентрації дипломатів на квадратний метр на Прикарпатті ще не бачили. Майже 300 працівників українських посольств з усього світу з'їхалися в державну резиденцію Синьогора, аби гуртом підбити підсумки своєї зовнішньополітичної діяльності за цей рік та визначити пріоритети на наступний. Відкрив захід президент. У своїй промові Зеленський озвучив ключові завдання зовнішньополітичної діяльності України на наступний рік. Ми маємо змінити стиль. І філософію своєї зовнішньої політики. Сьогодні вона потребує багатьох речей. Перша – це швидкість. З надмірно консервативної, а тому дуже повільної, наша дипломатія має стати жвавою, динамічною. Україна має посилити свою дипломатичну присутність у світі. Для цього вже наступного року планують відкрити низку нових посольств. Щоправда, де саме, глава держави не уточнив. Менше політики, більше економіки. Бо, зрештою, саме економіка і спільний економічний інтерес тих чи інших держав зміцнює політичне партнерство між країнами. Української продукції за кордоном має бути більше. Допоможе в цьому, зокрема, спеціальна онлайн-платформа «Назовні», яку вже розробило Міністерство закордонних справ. Новий сайт українським послам презентував сьогодні міністр. «Назовні» – це зрозуміло бізнесу, система управління відносин з клієнтами. МЗС повністю оцифрує цілу політику. Ми будемо бачити конкретний внесок посольства і МЗС загалом в просування українського експорту і залучення інвестицій. Онлайн-платформа пропонуватиме консультації для бізнесу. Адмініструвати її будуть самі працівники українських посольств. І супроводжуватимуть українського експортера на всіх етапах – від подання документів до укладення контракту на постачання продукції в ту чи іншу країну. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. П'ятий президент України Петро Порошенко записав відеозвернення, в якому пообіцяв повернутися до України у першій половині січня. Цю заяву він розмістив на власній сторінці у Фейсбук, наголосивши, що до Києва прибуде за власним графіком. Нагадаю, напередодні Офіс генерального прокурора оголосив Порошенкові підозру в державній зраді та фінансування тероризму через справу про організацію постачання вугілля з Орло у 2014-15 роках. Ми поговоримо, як тільки я повернуся, про державну зраду і про сприяння і фінансування тероризму. Хто є державний зрадник? Той, хто забезпечив з 2014 року енергонезалежність держави, вигравши 4 мільярди у російського «Газпрому» і припинивши купівлю російського газу і російської електрики, чи той, хто купує в Лукашенка електричну енергію? Жодна ТЕС досі не має мінімальних запасів вугілля. Про це повідомляє Міністерство енергетики. Нагадаю, Служба безпеки листом до уряду від 8 грудня попередила про загрози зупинки тепло- та електропостачання населення через дефіцит вугілля. Своєю чергою 17 грудня прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що проблема дефіциту вугілля в Україні розв'язана.
Кабінет міністрів встановив ціни на пластикові пакети. Норма набуде чинності 1 лютого наступного року. Згідно з постановою уряду, мінімальні роздрібні ціни на пакети із стінками товщиною понад 50 мікрометрів, призначені для пакування та транспортування товарів та продуктів у точках роздрібної торгівлі, громадського харчування та сфери послуг, становитимуть. 2 гривні – це за найпростіший пакет, без ручок і бічних складок. 2,50 – це пакет без ручок, але з бічними складками, ну або з ручками, а без складок. Ну і 3 гривні – пакет із ручками та бічними складками. Нагадаю, розповсюдження в магазинах безплатних пластикових пакетів в Україні вже заборонено з 10 грудня. Не скупатися, не порибалити жителі Бородянки. Це на Київщині, кажуть, місцева річка Здвиж міліє на очах. Там, де колись давно пірнали, тепер води менше, ніж півметра. Чому рівень річки невпинно знижується і хто за це відповідальний, дивімося далі в сюжеті. В селищі Бородянка, річка Здвиж. Точніше те, що від неї залишилося. На цих берегах місцеві вже кілька років не відпочивають і не рибалять. Вадим захоплюється рибалкою з дитинства і навіть бере участь у міжнародних змаганнях. Проте зараз тренуватися йому ніде. До цього рибалив, але зараз вже нема до чого тут рибалити. Зараз з року в рік воно таке робиться. Бачу, що річка гине. І гублять, і це дуже шкода. І проблема не тільки в глобальних кліматичних змінах, вважає Максим, рибалка із багаторічним стажем. На останній міжвідомчій комісії по регулюванню рівневого режиму води річки Дніпро і дніпровських водосховищ було встановлено, що зараз наповнення річки Дніпро всього 60%. Тобі ж на найвищому рівні констатується, що у нас маловодність, а малі річки і середні річки просто на зиму спускаються. У холодний період гідротехнічні споруди, що регулюють наповненість річок, переводять на зимовий режим. Спускають воду, аби згодом під час танення льоду не сталося переливання через греблю. Рівень Здвижу має регулювати ось цей шлюз, що належить до Ірпінського міжрайонного управління водних ресурсів. Та коли спеціалісти опускали його, обірвався трос і заслонка впала. Її досі не відремонтували. Ми бачимо, що один із тросів, який держить саме шлюз всередині, він оборваний. На думку бородянівців, ще однією причиною зневоднення Здвижу є дії аграріїв, які забирають воду. Пойма засіяна, обробляється аграріями, інтереси аграріїв ставляться в першу чергу. У Держводагентстві запевняють, сільгосппідприємства діють у рамках закону. Сама фраза «аграрії забирають воду». Як вони забирають звідти воду? Приїжджають, складають туди шланг, накачують водовози, везуть, поливають. На думку чиновників із Держводагентства, ситуація зі Здвижем – яскравий приклад впливу глобального потепління. Останні 10 років в Україні триває так званий маловодний період. Загалом рівень у водоймах напряму залежить від гідрологічного режиму, клімату та сезону. На повноводний Дніпро ці фактори мало впливають, інша справа – малі річки. За даними екологів, за роки незалежності з мапи України зникли або перетворились на болота близько 10 тисяч річок. Марина Глущенко, В'ячеслав Фролов, Сергій Коваль, Володимир Тєдов. Новини, телеканал «Інтер». Україну скували сьогодні сильні морози та засипає снігом. І через ожеледицю побільшало аварій. Чи не найбільша в світі ковзанка з'явилася в нашій країні? Вона називається Миколаїв. І ще минулого тижня місто накрили потужні зливи. І із труб, які мали б відводити дощову воду, текли каналізаційні стоки. Зливові системи, збудовані переважно ще за радянських часів, не пораються зі своїми функціями вже багато років. Про проблему, притаманну кожному місту країни, на прикладі Миколаєва, розкажуть мої колеги. Миколаїв, а Венеція, ну серйозно. Це майже звична картина дощового міста. Вулицями пливуть автівки, дерева, сміттєві баки. А інколи, як, наприклад, в Одесі, люди. Рівнева каналізація не справляється. Проблеми з дощовою каналізацією вже стали нормою в Україні. Багато скапливається в місті мусор, який мішає роботі рівневок. Ми систематично займаємося очищенням цих прийомних колодців. Так от в одному колодці, він сильно великий, аж назбиралось 3 тонни мусору. Вирішити питання допомагають місцеві активісти. А вон там в Камишах одна із самих проблемних труб лівністочної каналізації. З одного кінця дощової каналізації вода не проходить, натомість з іншого тече цілодобово, навіть за сухої погоди.
До річки замість дощової води потрапляє брудна рідина з неприємним запахом. Великих промислових підприємств у місті немає. Натомість мешканці приватного сектору чи дрібні бізнесмени часто несанкціоновано зливають каналізаційні стоки в дощоприймачі. Ми виявляли, які це стоки частного сектора, які труби виводяться. Ми виявляли мусор, который просто лежит на берегах. А, соответственно, если садовое товарищество сбрасывает этот мусор при дождях, это все попадает в реку. Активисты взяли пробу річкової води. Результаты лякают. Виявили надмірну кількість нафтопродуктів, побутової хімії, фекалій. Через надлишок органіки катастрофічно збільшується кількість водоростей. Вода цвітей замулюється, стає непридатною для купання, а замори риб частішають. Не существує нормативів относительно сбросов загрязнений через ливневки. Поскольку вся эта система проектировалась в далекие годы и не предполагала очистительных сооружений, то возникает крайне сложная инженерная проблема. Забруднення повинно бути сплачено у вигляді екологічного податку. На сьогоднішній день організація, яка експлуатує ці зливостоки, вона жодного копійки за це забруднення не сплачує. Комунальники запевняють, врізки до зливостоків останнім часом почали активно ліквідовувати. Активісти переконані, боротися треба із нелегальними стоками. Крім того, запровадити норми скидів та договори на спеціальне водокористування. А в перспективі встановити очищувальне обладнання для дощової каналізації. Анна Каменєва, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал Інтер, Миколаїв. Ідемо далі. Несправність газового балона, ймовірно, стала причиною вибуху багатоповерхівці напередодні у Кам'янському на Дніпропетровщині. Рвонуло в одній із квартир п'ятиповерхівки. Вщент зруйновані дві квартири, тріщини з'явилися ще в кількох оселях. Серед постраждалих – 27-річний власник квартири, де й стався вибух. Він у тяжкому стані, в лікарні. Ну, а докладніше про все у матеріалі. Рвануло, я, это не то слово. Вот так вот огонь вверх. Я подумала, что эти дурачки уже Новый год встречают фейерверками. А потім його крик. Потужний вибух пролунав у квартирі сусіда Наталі Михайлівни. Він живе на четвертому поверсі п'ятиповерхівки. На стінах її помешкання – тріщини. А от у іншій квартирі взагалі знесло суміжну стіну. Жінка каже, дивом залишилася живою. Взрив, і відсюди пішов дим. Двір була закрита. Це хороше, що була закрита двір. Ну, то есть ми швидко відреагували і вибіжали. Я в шортах була, взагалі, дитина теж босиком в носках. За секунду після вибуху квартира спалахнула. Розповідають погорільці, для ліквідації пожежі рятувальникам знадобилося приблизно півгодини. Вогонь знищив дві квартири, а ще з'явилися тріщини в помешканнях на четвертому та п'ятому поверхах. От це його ванна входить в мою ту саму прихожу. Тріщини там, вікна повилітали. Тобто, думали, ну, почне все горіти, але повезло, що потушили. За попередньою інформацією, вибухнув побутовий газ. Це був вибух газоперервна суміш, яка скупчилася в цій однокімнатній квартирі. Це все, що нам, це все, що ми можемо сказати на сьогодні. Поліція відкрила кримінальне провадження. Це порушення пожежної безпеки. В рамках кримінального провадження призначений ряд експертиз для встановлення остаточної причини вибуху. Сусіди розповідають, у квартирі, де сталася пожежа, проживав 27-річний хлопець. За борги йому відключили світло і газ. Тож мешканці будинку припускають, рвонути міг газовий балон, яким власник квартири обігрівав помешкання. У нього отоплення вдома не було, він отоплювався балоном. І пройшов взрив. Взрив іменно був в дальній кімнаті, яка винесла і стінку сусідам. Сам власник квартири перебуває в реанімації лікарні швидкої допомоги. Він зазнав 40% опіків тіла. Зроблені первична хірургічна обробка опіків, накладені пов'язочки, великі опікові поверхні і глибокі дуже. Тому ще хворий знаходиться в шоці і зараз ще є загроза життю його. Поки з'ясовують причини інциденту, в будинку відключили газопостачання, власникам зруйнованих помешкань запропонували кімнати в гуртожитках, утім вони роз'їхалися по родичах. Зараз на місці працює комісія, яка й має встановити суму збитків і хто їх компенсуватиме потерпілим. Олена Медрюк, Ігор Лисковець, новини телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Понад 6 тисяч нових випадків COVID-19 зафіксовано в Україні минулої доби. Померли 346 пацієнтів, одужали майже 19 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, Полтавській та Запорізькій областях, повідомили в МОЗ.
Адміністрація Джо Байдена не обговорює можливість локдауну у США у зв'язку з новим штамом коронавірусу, хоча і прискорюватиме темпи вакцинації. Про це повідомила речниця Білого дому Джен Псакі. Вона також роз'яснила, що саме з вірусною загрозою пов'язана і рекомендація Державного департаменту США для своїх громадян не відвідувати Україну. Держдеп насправді доповнив свій перелік для подорожувальників, додавши до нього інформацію щодо концентрації російських військ на українських кордонах. У самій Україні це стало ще одним приводом для занепокоєнь. Але, як пояснили Псакі, це лише уточнення. Рекомендації через відвідування України залишаються на четвертому рівні. Не подорожуйте через ковід. Ми традиційно спостерігаємо велику кількість американців, які їдуть в Україну в цю пору року на свята. Отже, це була спроба надати їм інформацію напряму. Омікрон поширюється значно швидше за дельту. Він уражає навіть повністю вакцинованих або тих, хто раніше вже перехворів на ковід, заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Там вважають, що стрімке зростання кількості інфікованих може стати неабияким навантаженням на медичні системи країн, навіть попри порівняно легший перебіг хвороби пацієнтів. ВООЗ закликали країни спрямувати бустерні програми насамперед на групи зі слабким імунітетом, а жителів відмовитися від подорожей у святковий період. В організації також знову дорікнули Китаю небажанням оприлюднити всю інформацію щодо походження ковіду, що могло би допомогти швидше подолати пандемію, а також запобігти її повторенню у майбутньому. Третя бустерна зона препарату «Модерна» значно ефективніша проти омікрону, ніж перші дві. Компанія провела клінічні випробування, у яких взяли участь 20 пацієнтів. Дослідження довели, що введення стандартної дози бустера 50 міліграмів збільшує кількість антитіл у 37 разів, а подвійного бустера 100 міліграмів у 83 рази порівняно з захистом після двох доз препарату. У наступні місяці компанія «Модерна» оцінюватиме тривалість набутого імунітету. І Всесвітня організація охорони здоров'я слідом за Європейською агенцією з лікарських засобів сертифікували іще одну, вже п'яту вакцину проти коронавірусу від американської компанії Novavax. Що це за препарат? Чому в ЄС сподіваються, що за ним щеплюватимуться навіть противники ін'єкцій? І чи отримає цю вакцину Україна? Докладніше про все це Тетяна Логунова. Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson, а тепер ще й Novavax. Саме так називається вакцина від американської компанії Novavax, яку відтепер можна використовувати на території Євросоюзу. Європейська агенція з лікарських засобів дозволила щеплювати нею людей старших за 18 років. Для захисту потрібні дві ін'єкції з інтервалом у 3 тижні. У ЄС сподіваються, що поява цієї вакцини переконає зробити щеплення навіть противників імунізації. Принаймні тих, які бояться препаратів на основі нових технологій. Вакцина від Novavax – це білковий препарат, розроблений за традиційною методикою. Вона використовується, наприклад, для виробництва вакцин проти грипу, гепатиту або правця. У препараті немає ані вірусної МРНК, ані векторного аденовірусу. В його основі спайк-білок коронавірусу, вироблений клітинами молі у спеціальних біореакторах. Після введення вакцини в організм людини імунна система виробляє антитіла і захист від ковіду. Серед побічних ефектів – біль у місці уколу, нудота, втома, головний біль. Перевозити і зберігати препарат можна у звичайних холодильниках. Ефективність майже 90%. Принаймні проти штамів альфа і бета. Як препарат захищає від нових варіантів ковіду, поки що невідомо. Попередній контракт на закупівлю цієї вакцини Єврокомісія уклала ще влітку. Європейці забронювали 200 мільйонів доз препарату. Очікується, що перші партії надійдуть уже в січні. Закупати цей препарат збиралася і Україна. У лютому Київ уклав контракт на придбання 10 мільйонів доз вакцини з індійською компанією Serum Institute. Утім, нещодавно угоду розірвали через те, що виробник не дотримався строків поставки. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас подробиці з остаточними підсумками дня. Вони вийдуть в ефір рівно о 20:00. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре. Не хворійте.